Вітаю вас на риболовному каналі ЩУКА на ВОБЛЕР. Запрошую переглянути відео однієї з рибалок на мальовничій річці Дністер. Всім бажаю міцного здоров'я, гарних трофеїв та приємного перегляду. Підписуйтесь на канал та залишайтесь з нами.
коліс і клацання мотору порушували ноти тишині. Лиш шум коліс і клацання мотору порушували ноти тишини. Ні слова, ані натяку чи руху, сором'язливість, мабуть, простота, і навіть подиху її не було чути, і пороху найменшого плеча, і навіть подиху її не було чути, і пороху найменшого плеча.